вечора для вас продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Я розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про основне. Миколаївська область вперше стала рекордсменом зі збирання зерна. Інвестиційно привабливий регіон з робочим візитом відвідав міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко. Я вважаю, що Миколаївська область є однією з стратегічно важливих областей не тільки з точки зору експорту, тому що це є наші ворота в світ разом з Одеською областю. 44 школяра, переселенці з Донецької та Луганської областей, повернулися до Миколаєва з відпочинку у Хорватії. Саме ця країна відгукнулася на прохання місцевої влади та безкоштовно прийняла дітей на відпочинок. Ми звертались до кого тільки можна було, до всіх міст побратимів, країн побратимів. 24 роки тому ООН визнала, що поцілунок – один з проявів любові, гідний мати власне свято. Започаткували його у Великобританії, але зараз День поцілунків відзначає весь світ. Далі про ці та інші події більш докладно. Миколаївська область вперше стала рекордсменом зі збирання зерна і з робочим візитом відвідав інвестиційно привабливий регіон, де колись розпочинав свою роботу міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко. За словами міністра, Україна експортувала на 1 мільйон більше зерна порівняно з попереднім роком. Одним із потужних експортерів стала і Миколаївщина. Цьогоріч наша область зібрала 3 мільйони тонн зерна та потрапила до низки програм з розвитку агробізнесу, з реконструкції зрошувальної системи та розвитку кооперативів. Олексій Павленко наголосив, що Миколаївщина є інвестиційно привабливим регіоном. Це є наші ворота в світ разом з Одеською областю. І важливість саме Миколаївській області по терміналах, по логістиці, по портовій логістиці є дуже важлива для нас. Це перше. Друге, відповідно, Миколаївська область є один із прикладів того пілотного проекту, який є проект по річковій логістиці, яким зараз спільно з інфраструктурою збираємося запускати. Під час круглого столу міністра з аграріями фермери озвучили наболіле питання про спрощення податкової системи і виступили за введення податку на прибуток та на землю. Олексій Павленко також запевняв, що АПК роздержавлять, тому що, на його думку, найбільш ефективно досягає результатів приватний бізнес. До ініціативи з роздержавлення включили грузинських експертів та представників ЄС. І це не останній проект в Миколаївській області. Зараз може бути проект по модернізації наших потужностей в Миколаївському елеваторі, який зараз є у нас в ДПЗКУ. Також є можливість використати китайські гроші під інвестицію і під збільшення потужності по перевалці. Про підтримку агробізнесу в нашому регіоні висловлювався голова Миколаївської облдержадміністрації. Акцент на аграрний сектор ставився у порядку денному не дарма. Уделяется внимание программе развития Николаевской области 2020. Мы говорим о приоритете аграрного сектора Николаевской области, а также совместно с портовскими территориями, которые необходимо развивать. Після насиченої зустрічі з аграріями міністр аграрної політики та продовольства України направився до Європейського скверу, щоб покласти квіти до пам'ятника Небесної Сотні. Посадовець повідомляв, що вперше в історії України значна частина бюджету направлялася на військові потреби. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Наступними пунктами візиту міністра аграрної політики і продовольства України Олексія Павленка стало товариство з обмеженою відповідальністю «Нібулон» та державне підприємство «Миколаївський портовий елеватор». Олексій Павленко на прикладі «Нібулону» побачив, як в одному підприємстві поєднано кілька напрямків виробництва – від сільськогосподарської до суднобудівної. Добре відомо, що «Нібулон» починав як сільгоспідприємство. Однак згодом, прорахувавши економічну вигоду, підприємство збудувало низку елеваторів. На заводі «Океан» були замовлені перші баржі, що склали основу майбутнього флоту «Нібулону». А кілька років тому на повну потужність запрацював судноремонтний суднобудівний завод «Нібулон». К большому сожалению, сегодня судостроение в Николаеве поднимает только одно предприятие – это «Нибулон». И я уверен, что сегодня и исполнительная власть, и законодательная власть будет идти навстречу, чтобы судостроение развивалось в Украине.
1 600 000 000 000 долларів компанія інвестувала в аграрний сектор України, в тому числі суднобудування і будівництво елеваторів. На суднобудівному заводі було створено 500 нових робочих місць. Керівник підприємства Олексій Вадатурський ознайомив київського гостя з усіма етапами виробництва суден. Міністр РПК побував на вже готових баржах та буксирах. Ще один проект, який розробляється на Нібулоні, це поглиблення русла ріки Південний Буг. Підприємство планується зробити власним коштом. Я сьогодні з радістю показую наші досягнення нашої компанії в нашій області. Це стало можливим зараз при підтримці обласної адміністрації, Міністерства сільського господарства і інших отраслей, міністрів України для розвитку економіки України. Оглянули і перевантажувальний термінал, а також центр «Єдине вікно». Це єдиний центр в Україні такого рівня, в якому можна оперативно отримати всі необхідні документи. Також делегація відвідала виробничу лабораторію, в якій проходить комплексне дослідження всіх видів зернових. Також у найближчі роки компанія планує побудувати 8 річкових підприємств і довести обсяг елеваторної ємності до 2,5 мільйонів тонн в Україні. Це підприємство може бути в тому числі як прикладом організації роботи, як і по портовій перевалці, так і відповідно по іншим процесам. То я думаю, що є чому навчитися багатьом, скажімо. І я вже не кажу про робочі місця і про ті бюджетні, скажімо, дотації, асигнування, які робить дане підприємство в локальні бюджети і в державні бюджети. Державне підприємство «Миколаївський портовий елеватор» також без роботи не залишається. Але тут свої проблеми. Підприємство сплачує найбільший сервітут за користування причалами. Дану проблему можна вирішити лише на рівні міністерства, що міністр Олексій Павленко і пообіцяв зробити. Олена Міщенко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Україна відзначила День військово-морських сил та День працівників морського і річкового флоту. Миколаїв також приєднався до святкування. Як все проходило в нашому місті, дізнавалися наші кореспонденти. Миколаїв завжди був містом моряків, тому коли в акваторії Інгулу зайшли військові кораблі Військово-морських сил України, а по-радянськи під військовий оркестр парадним маршем прийшли моряки до меморіалу воїнам-мешканцям, то багато хто з літніх городян відчув справжню ностальгію. Ветерани флоту згадували минуле, і не дивлячись на свій поважний вік, у кителі морського офіцера виглядали молодо і підтягнуто. Особливо вразили жінки. Ольга Григорівна служила на Дальньому Сході, а потім переїхала до рідного міста. Зараз активний член Миколаївської спілки ветеранів-підводників. Вважає, що вдома сидіти не варто, адже навколо таке цікаве життя. Ми зустрічаємося, спілкуємося, в місті праздники відмічаємо. Во всяком случае, не сидим возле кастрюли и не плачемся о своих болячках. Нам здесь интересно. Миколаївці, моряки Миколаївського військового гарнізону, портовики, ветерани флоту, представники влади поклали квіти до меморіального комплексу. Після урочистості перемістились на нижню набережну річки Інгул, де в пам'ять про загиблих моряків на воду були спущені вінки. Голова Миколаївської обласної спілки ветеранів-підводників контр-адмірал Василь Левшунов висловив сподівання, що подібне свято – це старт відродження українського флоту. Ми вже знаємо нове направлення строительства флота. Это сверхмалые подводные лодки, сверхмалые батискафы и также глубиноводные аппараты, которые в дальнейшем сыграют большую роль в защите морских рубежей Украины, в защите ее ресурсов, а также строительство ракетных катеров, пограничных катеров. Крім того, у 2016 році розпочнеться фінансування програми «Корвет». Програма «Корвет», яка дуже важлива, це толчок економічний, тому що будуть працювати і проєктні інститути воєнні, а також велике кількість підприємств, людей, які зможуть бути задіяні в будівництві кораблів. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Планами з розвитку українських військово-морських сил, що безпосередньо стосується миколаївських суднобудівних заводів, присвячений відеосюжет наших колег з Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. Військово-морські сили України до 2020 року поповняться 30 кораблями і катерами. Нині розвиток ВМС є невід'ємною складовою стратегії національної безпеки і оборони. Відродження флоту під особистим контролем президента України. Ми віддаємо належне, що це потребує колосальних фінансових ресурсів, які ми будемо знаходити
незважаючи на надзвичайно складну економічну ситуацію, кризовість якої, на жаль, посилена війною. Держзамовлення з будівництва сучасних військових кораблів та суден виконується. Відновлено роботу над корветом «Володимир Великий». Розпочато виробництво ракетних катерів типу «Лань», броньованих катерів «Юрза» та берегового протикорабельного ракетного комплексу «Нептун». Основу перспективного складу будуть складати кораблі, це новітні корвети, водозміщенням більше 2,5 тисяч тонн, які будуть мати можливості носити, в тому числі, ударну зброю. За роки незалежності Україна здобула авторитет надійної морської держави. Не раз наші моряки брали участь у міжнародних операціях з підтримання миру у Світовому океані. З урахуванням всіх реальних загроз національній безпеці України, наш військовий флот має бути сучасним, високотехнологічним та взаємосумісним з країнами-партнерами НАТО. Для захисту нашої держави з моря до 2020 року планується відродити підводний флот. Вже розробляється стратегія підготовки екіпажів човнів. Перспективні структури військово-морських сил України, підводну складову. Ми розуміємо, що підводники – це еліта військово-морських сил України. І ми не маємо ні юридичного, ні фізичного права втратити дану складову, даний рід військово-морських сил України. Глибина прибережної зони України – до 50 метрів. Тут надзвичайно ефективні надмалі підводні човни. Екіпаж – 5-7 осіб, озброєння – 2 торпеди. Цього цілком достатньо, щоб потопити ворожі кораблі. До того ж, виявити таке судно досить непросто. Якщо вони знають, що в ближній зоні України десяток лодок десь на ґрунті лежать, то ніхто туди не полізе. Тому що треба бути сумасшедшим, щоб полізти туди, а там, значить, укри візьмуть і завалять легко. Незважаючи на важкий рік, військові моряки з честю виконують усі поставлені завдання. Вони забезпечують стабільність на півдні України, самовіддано ведуть боротьбу з ворогом у складі підрозділів у зоні АТО. Це професійне, вище професійне діяльність, і те, що Гайдук активно приймає участь в бойових діях в АТО, і те, що його люди, як кажуть, являються там опорою в Миколаєві і в Одесі, це високої нагороди варта. Віце-адмірал Безкоровайний, як і мільйони співвітчизників, вірить, що час поставить усе на свої місця. Цілісність держави буде відновлено, а разом з тим відродиться й флот. Володимир Кухарський, Володимир Стройков, Анастасія Ільяш. Ще. Сьогодні на Миколаївщині проживає понад 2000 дітей-переселенців з Донецької та Луганської областей. Забезпечити житлом, можливістю навчатись – це були першочергові завдання влади. Літні канікули додали до цього списку ще й оздоровлення. Діти відпочивають не тільки в шкільних таборах Миколаївщини. Недільний ранок, не дивлячись на хмари та дощик, виявився не таким похмурим для батьків 44 школярів, переселенців з Донецької і Луганської областей. Вони зустрічали дітлахів з відпочинку з Хорватії. Саме ця країна відгукнулась на прохання миколаївської влади і безкоштовно прийняла маленьких громадян нашої держави. Ми звертались до кого тільки можна було, до всіх міст-побратимів, країн-побратимів, з якими маємо дружні дипломатичні стосунки, по допомогу для того, щоб наші діти і ті, хто переміщені, їх майже тільки дітей близько 2000 в Миколаївській області, мали змогу оздоровитися, відпочити. І Хорватія відгукнулася. Гарна країна і чудові люди. Ось що запам'яталось дітям в цій поїздці. Ходили на різні екскурсії, ходили в город, і, звісно, купались в Адріатичному морі. Ну, віддихали теж, всі місці гуляли, общались. Ну, море позитив. Запомнилось відпочинок, море, пейзажі, ну і, звісно, атмосфера, та, яка сложилась. Мы на яхтах катались, и экскурсии разные были, и даже дельфины иногда плавали там, короче, было все замечательно, просто нам очень понравилось.
Два тижні пролетіли швидко і нагадували справжню казку, ту, якої так мало в їхньому житті. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Відтепер ціни на ліки залежатимуть від курсу долара. Кабінет міністрів України затвердив постанову повернення до моделі декларування оптово-відпускних цін на лікарські засоби і вироби медичного призначення без референтного ціноутворення, а також зобов'язав Міністерство охорони здоров'я коригувати задекларовані ціни з урахуванням зміни курсу валют. Постанова нівелює участь Державної інспекції з контролю цін в процесі декларування. Раніше цей орган робив висновок стосовно економічної обґрунтованості оптової відпускної ціни на медичні препарати. За старими цінами закуповуватимуть ліки лише ті установи, які частково або повністю фінансуються із державного бюджету. У свою чергу, підрозділи охорони здоров'я, які фінансуються із приватного сектору, вже оформили безліч звернень із проханням коригувати законопроект. Проте у Верховній Раді вносити поправки не збираються. Денис Іванов, телевізійні новини.